Цей випуск було відзнято восени 21-го року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Слава Україні! Слава ЗСУ! Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Червоним дипломом нагороджується Валерія Педан. А тут Стів Джобс свої айфони не презентує. Мені досить, я увірвусь. А не тут знімали кліп Майлі Сайрус? Таргана, виганяй. Киш звідси. Ну ж не руками, мала. І за зраду. Привіт! Зараз ми знаходимося не на вокзалі Кінг-Крос в Лондоні. Або десь в Словаччині чи в Чехії. Ми на одному з найкрасивіших українських вокзалів. В найменшому обласному центрі Ужгороді. От шкода, що ми не приїхали сюди на Сакуру, бо в Ужгороді сакура квітне. Взагалі Ужгород – це така українська Японія. Баб, ну сакура сакурою, а що тут по універам? Лєра, на ізі, моя улюблена рубрика «Що по універам?». Йо, мої айні глядачі! Ви готові дізнатися про університети Ужгорода? Сьогодні у нас по плану 4 університети. Тож сідайтеся зручніше, а я піду доїдати мій бограч. Для творчих особистостей в Ужгороді є Закарпатська академія мистецтв. За віком вона, як і студенти, в 2023-му вишу виповниться 20 років. Академія не тільки молода, але й сучасна. Тут можна навчитися хочеш класичному живопису, а хочеш графічному дизайну. Виш має 2 факультети – образотворче мистецтво, дизайн та декоративно-прикладне мистецтво, а ще фаховий коледж мистецтв. Карпатський університет імені Волошина – ще один молодий виш. Приватний універ, де вчать богослов'ю, філософії, психології, фінансам, праву, банківській справі та страхуванню. А ще готують офіцерів запасу. При університеті є коледж і кілька науково-дослідницьких інститутів. І класна можливість – тут можна отримати подвійний диплом з європейськими вузами. І третій юний і сучасний – Східноєвропейський Слов'янський університет. В першу чергу готує кадри, актуальні для області, тобто митників і спеців туризму, а ще менеджерів для муніципальної, спортивної, охоронної та екосфер. Ну і класика – психологи, економісти, філологи, міжнародники. Не можу не додати, тут дуже красиві студентки. 2 з них в різні роки стали Міс Україна. Але сьогодні ми йдемо в найбільший навчальний заклад Закарпаття. Ужгородський національний університет. Може пішки. Та ні, вже краще на коні. Years later. Він таки існує. Щось він дуже тихий. Бо порівняно з тим реально тихий. Та-та-та. О, Лєр, я клікнув картою просто. Продаж, отримання. Раз. А скільки зняло? 8 гривень.
це електроавтобус. Круто. Ну, наскільки я знаю, вони не всі в Ужгороді такі, але є кілька маршрутів електро. Український електрон. Ой. Ужгородський національний університет має дуже символічний рік заснування – переможний 1945. Абітурієнтам тут і є з чого обирати – 19 факультетів та 3 навчально-наукових інститути. УЖНУ традиційно входить у списки найкращих українських вишів. Минулого року він посів 15-те місце в рейтингу наукометричної бази Scopus. Ужгородський універ – це таке собі місто в місті. Тільки уявіть – 14 тисяч студентів. Універ! Чек! Привіт, Ярослав? Ярослав. Привіт! А що це у вас за глобус стоїть? Я думаю, ви відразу його помітили. Кожен випускник під час вручення дипломів повинен зробити фотографію поряд з цим глобусом. Я думаю, буде символічно, якщо ми так само зробимо фотографію поряд з цим глобусом. Сфоткала? Ні. Я тут відео знімаю. Ти що? Ти це брешеш, давай, фоткай. Супер! Заходимо всередину. Давай. Запрошую вас. Добрий день. Чи можеш ти нам провести екскурсію і показати 5 найцікавіших місць в університеті? Час пішов. Пішов. Камон! Ну і куди нас ведеш? Зараз я вам розповім про студентське дозвілля. Що собі? Тут, в цьому залі, студенти проводять всі свої масові заходи. Міс факультетів, дні Геродота, дні Гіппократа. А у вас є і День Геродота, і День Гіппократа? Так, А звичайно. тут Стів Джобс свої айфони не презентує, ні? До речі, всі вручення дипломів так Теж само тут, тут. Клас. А це все організовує студентський парламент? Студентська рада разом з профкомом студентів. А ти є учасник неї, так? Так, я голова цієї ради. Також у нас є ще профспілкова організація студентів, яка також має свого очільника. Сорі, я вже затанцював в університеті. Червоним дипломом Ужгородського національного університету нагороджується Валерія Педан. О! Чуєте, яка акустика? Оце поставлений голос. Добрий день, до вас можна. Добрий день, до вас можна. Відділ міжнародних зв'язків. І грантової роботи написано. Що це значить, до речі? Окей, в нас в університеті діє програма студентської мобільності, така як Erasmus+. Студенти мають можливість стажування за кордоном, мають можливість відвідати такі країни, як Чехія, Словаччина, Італія. За гроші чи безкоштовно? Безкоштовно, звичайно ж. Студентам платять стипендію, за яку вони ще мають можливість Там жити? проживати за кордоном. У 2020 році я протягом весняного семестру навчалася у Братиславі, в Словаччині. Це був університет імені Яна Команського. Цілий цей семестр я навчалася іноземною мовою і паралельно вивчала словацьку. Взагалі це дуже класна була пора. І я рада, що УЖНУ, наприклад, приєднався до цієї програми, оскільки студенти мають можливість відчути себе в ролі іноземного студента. Це в нас така чил-зона, тут студенти можуть відпочити, почитати, підготуватися до пари. Каворкінг, коротше. Кворкінг, Типу так. того. Слухай, я бачив, що у вас тут є навіть словацька філологія. Звичайно, студенти вчать словацьку філологію. До речі, що цікаво, є дуже тісна співпраця з Словацькою Республікою. Студенти-айтішники мають можливість провчитися семестр магістратури в Словаччині і отримають 2 дипломи. Тобто наш і словацький? Так. Прикольно. До речі, прямо зараз в ректора є словацька делегація, вони вирішують певні питання стосовно. Мені досить, я увірвусь. Доброго дня. Можна до Володимировича? Так, проходьте, будь ласка.
Матір маємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви вибачте, що так вриваємося. Добрий день. Дуже приємно познайомитись. Володимир Смоланка. Так, я знаю. Я. От, наскільки я зрозумів, студенти навчаються наші ще й в Братиславі, а братиславські в нас частково обмінюються досвідом. Є ця конкретна програма, яку ми маємо з конкретним університетом. Це наші студенти на магістратурі. Займаються, яка триває 1,5 роки. Перший рік вони навчаються у нас, а останні півроку вони навчаються і отримують практику на Словаччині, в університеті і на тих провідних IT-підприємствах. Thanks a lot and good luck. З вами побачимося трошки пізніше. Бай-бай. Клас. Так, тобто це ваш центральний корпус. Він мені Це прям наш подобається. головний корпус. А оце це наша гордість. Прикольно. Це маятник Фуко, унікальний механізм. Він ніколи не зупиняється. Цей механізм взагалі показує те, що Земля обертається навколо своєї осі. Так, почитаємо. Загугліть про маятник Фуко, ребята. Почитайте, це цікаво. Слухайте, а не тут знімали кліп Майлі Сайрус? Зараз ми на філологічному факультеті. Цікавою родзинкою цього факультету є те, що у 2013 році тут був створений такий стартап, який називається Медіа-центр. Там проходять практику студенти відділення журналістики, студенти пишуть статті і потім за це, в принципі, можуть заробити певні кошти. Круто, отже, студенти можуть і практикуватися, і одразу підзаробляти. Так? Клас. Ну а більше про роботу в Ужгороді ви дізнаєтеся з рубрики Робота чек. Коротко про роботу в Ужгороді. Усього в місті більше 370 вакансій. Із них 20% для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 13% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій: сфера обслуговування, готельно-ресторанний бізнес, туризм, роздрібна торгівля. А це найпопулярніші вакансії в кожній з категорій. Порада від Work.ua. Перед співбесідою почитайте про компанію, про те, чим вона займається. Роботодавців приваблює, коли кандидат вже щось знає про компанію і ставить уточнювальні запитання. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії вчителя. Як в Ужгороді без кави. Кожен ранішній похід в університет, кожна перерва, навіть кожна півпара між перервами 5 хвилин не обходиться без кави. Доки ми кавуємо, то я вам маю розповісти про місцевий діалект. Я знаю діалектичні слова. Я знаю, що таке шваблики. Знаєш таке шваблики? Ні, не знаю. Сірники. Правда? Да. А що таке шлаєр? Шлаєр. Шлаєр. Шлаєр – це фата в нареченої. Шлаєр. Тингериця. Тингериця. Молода тигриця. Ні. Це нова пісня Вінника. Вінника, але. Ні, Тингериця. це Забор, кукурудза. паркан. Це Криниця. кукурудза. Кукурудза. Елементарно. Тингериця. Я знаю, що треба казати в Ужгороді, якщо все нормально. Йо. А йо значить? Йо значить так. Так. Йо. Як все складно. Айно. Ну що, на пари? Кави попили? На пари. Не дивлячись на те, що зараз все онлайн, ми все-таки зайдемо на пару і влаштуємо пранк. Спосіб колективного дослідження. Доброго дня! Ага, безкінечна печаль. Чому ми запізнюємося на лекції? Вибачте, будь ласка, ми нічого не пропустили. Це який урок хоча б? Пара яка? Українська мова. А, українська мова. Якщо в нас українська мова, то скажіть, будь ласка, студенти, хто написав гімн України? Тест. Опа, хто знає? Хто знає, отримає високу оцінку швиденько. Опа! Мотивація пішла?
Пішли всі гуглити. Вербицький. Молодці. Всі одночасно загуглили, але комусь ми таки поставимо високу оцінку. Так? Так, Галина Вячеславівна? Дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Це був великий сюрприз для нас. Дякуємо. Не прогулюйте пари, вчіться і більше гугліть. Все, до побачення, дякуємо. До побачення, дякуємо дуже. Дякуємо. Що, ну зірвали трошки пару, що? Давай так, це детектор брехні. Тільки ти, ми, пуста аудиторія, нікого немає. Всю правду, тільки правду. Ну, будь ласка. Бачите відео в інтернеті, то вам буде дуже погано. Ви знаєте, що авторські права за мною ходять. Про викладачів. Чи беруть хабарі? Чи були випадки в тебе, щоб ти щось чув? Був випадок на медичному факультеті, коли студенти скаржилися про те, що вимагали хабар. Ми звернулися з цим питанням до ректора, і цього викладача просто відсторонили від приймання іспитів. О, класний кейс. Тобто він далі може викладати, але вже все, що стосується оцінювання, він відсторонений. Круто, ректор, респект. Зміст завдань відповідатиме чинній програмі ЗНО з історії України. Запитання стосуватимуться не всієї історії, а лише останнього періоду. Історія України 1914 року, початок 21 століття. У тесті будуть завдання лише на вибір правильного варіанту та на встановлення відповідностей. Розгорнутих відповідей надавати не потрібно. У блоці з історії України буде 20 завдань. Усю систему оцінювання ви бачите перед собою на екрані. Оцінка блоку потім буде переводитися у 200-бальну шкалу. А ще більше інформації про нові правила вступу шукайте на сторінці Pedan Education в Instagram. Де їдальня? Доки всі їдальні закриті, студенти часто відвідують саме це місце. Тут поряд знаходиться юридичний факультет, фізичний, біологічний. Це досить таке автентичне кафе. Тут ви можете спробувати такі оригінальні страви, як кнедлики, рокот, крумплі. Щось знову не зрозуміло. Продав, берем, давай все. Добрий день. Добрий день. Давайте нам кнедлики. Кнедлики. Там не пише кнедлик. Та вон, кнедлі з грибною підливою, Лєр. Читай далі. Рокот крумплі. Рокот крумплі. Рокот чи рокот? Рокот крумплі. Рокот крумплі. І бограч. Як без бограча? Бограч, А бограч є обов'язково. всюди, його навіть в меню не треба писати. Бограч. Да. В Ужгороді не з'їсти бограч, то треба бути варіатом. Ну і кавіль. Кавіль – це кава. Куди без кави? А карткою можна розрахуватися у вас? Ні. Ну, це один маленький мінус. Дайте хтось гроші. 184. 184 на двох. Пробуємо. А назви, будь ласка, що ми У замовляємо? нас є кнедлики і рокот крумплі. Оце рокот крумплі. Бо крумплі, напевно, що картопля. Крумплі – це картопля. Ага. А рокот? Рокот – це запечені. Це кремзлики. Кнедлики. Тим більше. Як тісто, як, знаєш, батон без скоринки. Ну, таке тісто. Це хліб на пару. І дуже смачний соус. Значить так, мій висновок. Я завжди казав, їжа в Ужгороді дуже смачна і дуже дешева. Вам треба підвищувати ціни. Студенти мене приб'ють. Точно. Ректор чек. Доброго дня. Добрий день. Готові? Ну, звичайно. 3 найпопулярніші спеціальності вашого вишу. Право, медицина, інформаційні технології. Який найдорожчий контракт і найдешевший? Найдорожчий 38 тисяч, медицина, стоматологія, найдешевший 18 100.
О, прикольно. А що це? А 18 це що? Фізика, хімія, біологія. Окей. Природничі. Чи є військова кафедра? Є, вона відновлена в 2014 році. Супер. Лайк. В кого є можливість жити в гуртожитку? Чи всіх? Практично всі, хто мають бажання вчитися в гуртожитку, живуть в гуртожитку. Причому є такий цікавий феномен, що на початку навчального року гуртожиток заповнений, а десь під кінець навчального року вони вже за інтересами, десь на квартирах. Ну, класно. Головне, Це їхня справа. Головне, що на старті їм де є жити. Є де жити. Чому потрібно вступати саме до вас? Ваша думка. Тому що у нас класний університет. Так. У нас класні викладачі. Головне, що у нас класні студенти. Ми модерні, ми сучасні. Ну і ми входимо в топ-12 кращих університетів України. Ну і наскільки я розумію, все ж таки у вас... Ну а місто для студентів ідеальне місто. У нас тут є такі кафе, які практично тільки окуповані студентами, навіть паб є, де майже всі студенти. Зайдеш і там практично всі студенти. Геніально, коли ректор говорить про паб студентський, це супер. Приїжджайте до нас і давайте, хай ваша дитина поступає до нас. О! Буде задоволена. О! Буде Лера, задоволена. чула? Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! В Ужгородському національному університеті діють 12 спортивних секцій. Також в Ужну є 18 спортивних майданчиків та 25-метровий плавальний басейн. З початком війни університет активно долучився до волонтерства. Студенти і співробітники плетуть маскувальні сітки, збирають гуманітарну допомогу, допомагають біженцям розміститися в гуртожитках. Тут одночасно проживало до 1900 людей. В УЖНУ проходять благодійні покази українських фільмів і діють безкоштовні курси української для переселенців. Багато студентів і 24 співробітники університету вступили до лав ЗСУ і ТРО. А фото професора Федора Шандера, який читає лекцію з окопу, облетіло весь світ і стало символом освіченості і величності українців. Вау, оце прям круто. Отут же видно, що цей корпус десь на околицях міста. Де центр? Ось там центр, ну, Круто. А де гуртожиток? а от гуртожиток. А, оце от одразу? Так. Ну що, якщо гуртожиток так близько, то гуртожиток чек? Лера, давай. Гуртожиток? Чек! Привіт. Привіт. Мене звати Антон. Сьогодні вам проведу міні-екскурсію нашим гуртожитком. Що міні? Нам треба максі, нам треба Ну, все. по максимуму тоді. Добре, не міні, максі. Де я Прибирали сам в гуртожитку? Ні. До не нашого прибирали. приходу? Ні. У нас завжди чисто. Точно? Да. Так що Все зглянув, як там чисто. запрошую вас всередину. Лиш одягайте, будь ласка, масочки. Йо! Да, Нічого ось собі, це у вас хол нашого хол. гуртожитку. Це у нас прохідна. Заходимо, показуємо перепустку і проходимо через турнікет і йдемо на свій поверх. 6 поверхів має наш гуртожиток. Дивіться, кожен поверх має А і Б сторону. А і без сторону. Так. А ліфт є? Ліфта нема, на жаль. Так, нам Зараз яка сторона? А чи це от пише другий Б поверх. Нам йдемо в мою кімнату, зараз вас приведу. Це 5-й Б. Це тебе 5-й поверх? Ну тут Да, не встигли це ще трошки підчухати, можна було б доробити. А що, ремонт роблять чи ні? Так, ремонт робиться. У нас взагалі є і євроблоки, це 5-й, 6-й поверх. Потім завітаємо і туди. Двері виглядають у вас гуртожитки стрьомно. Ну так, да, я б туди не зайшов. Зайдеш, не вийдеш. Ну, насправді тут кожен блок відрізняється один від одного. Так, заходьте, будь ласка, ось моя кімната. Можемо знімати маски?
Так, це у нас трійка, на 3 людини розраховано, а у сусідів 4. І воно так іде, трійка, четвірка, трійка, четвірка. У вас чистенько, по-перше, я так бачу. Ну, ми завжди перебираємо, але взагалі тепер в гуртожитку мало студентів, тому що дистанційне навчання у нас. Можна глянути, що у вас там в шафах? Можна туди подивитися. О, трохи є. Ця дверка трошки аварійна. Це this is true life. Прямо акуратно, треба його. Ну, ми стараємося цю дверку не відкривати, а лише цю. Окей, У це мірах дверка, безпеки. священна дверка, її не відкривають. Якщо б ви, наприклад, зайшли до нас в розгар навчання, холодильник був повністю забитий, повністю, навіть ці полички там, всередині, тому що нам з Артуром, це мій друг, який тут також живе, відправляють з сумками в автобус. Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штіняти. Можемо цілий тиждень на тому жити. Тільки тиждень? Ми приїжджаємо на тиждень лише, тому що ми кожні вихідні додому їздимо. Ми з Мукачева просто. Ти від Мукачева 40 кілометрів, то ви щотижня додому їздите? Так, в п'ятницю. Вид з вікна реально класний. Вам чайники дозволяють? Так, можна чайник. Ну що, підемо глянемо, що туалет. Давай, це пацанячі кімната, я зайду. Давай. Так, дивіться, хлопців тут цей смітничок, молодці, прибирають. Туалет, ванна. Що, вода не закривається у вас, пацани? Класика жанру. Що, вода не закриває? Яйця! Так, я скажу нормально. Якщо на 2 кімнати є душ, до речі, чиста ванна, молодці хлопці, туалет, умивальничок, дзеркало і навіть змійовик, якщо він теплий взимку, то взагалі супер. І навіть є де сушити одяг. Класно. Класний. Видно? Хлопчики навіть коли зубки чистять, засікають час. Красавці. Це наша кухня, як я вам вже казав, ми стараємося, в принципі, тут не готувати, нам все передають. Плиточка, умивальника, плиточка, стіл. Нормальні столи. Нормуль. А у вас є тут таргани? Якісь, може, є, але я, чесно, тут іменно я сюди дуже рідко заходжу, не знаю. Так взагалі не замічав. Слухайте, нормально. Що у вас тут завжди ці крани не закручуються? Педана на вас немає. Потім студенти не відкрутять, акуратно. Да. О! Ми знайшли класний ультрамодний магазин з Лего. Ти приходиш, береш певні деталі, які тобі потрібно в кімнату, їх складаєш, можеш на цьому столику складати, і несеш до себе свій палац. Тут є нормальна тума, між прочим. Подобається, що вихід в нікуди. Ти що там робиш? Ярик, ти ж пішов додому. Ярик, вилазь! Вилазь! Злякався? Ти, звісно, нежданчик. Злякався? А ти для мене, знаєш, який ніжданчик був? Добре, що ти не цепнув з переляку, блін. Блін, ребята, але балкончик стрьомний. Ого. Ого. А балкончик стрьомний. Виходь звідти. Ні, я думаю, що цей балкончик треба заколотити, я вам раджу. Бо видно, як воно трясеться? То в мене так ще й ноги трясуться, коли воно так трясеться. Та реально, Ці блін. перила явно не спасуть. Ні. Я якби... Виходь. Я пішов. Євроблок, ви вже бачите, одразу коридорчик такий. Це вже євроблок. Бачите, коридорчик Чистіше. причухали. О! Ні, це Плиточка. перехід. Кахель. Кухня і живі люди. Привіт. О, Піймали. тут їжею пахне. Ого, у них барні стійки. Ого. Привіт. Привіт. Нічого собі. А де ви живете? На якому поверсі? Тут? На євро? А покажете свою кімнату? Давай, я досмажу, а ти покажеш Лєрі. Можна? Я реально. Таргана, виганяй. Киш звідси. Ти ж не руками, мала. Та від... Все. Покажеш Лєрі? Не важко? А я реально підсмажу. Все, в мене рук нема. Я підсмажу, а ви там гляньте.
Що, педан не може чи що? Нічого у вас собі тут двері. Заходьте. Вау! Наша кімната, тут я живу. У вас тут 4 живе? Так. Клас! Прикольно. У вас двохспальні ліжка. Чи зручно спати на другому поверсі? Так. Холодильник ваш. Він тут уже був. Ні, ну це вже рівень. Тут вже гарні умови. У вас є графік чергувань. З фотками. Це ви в ці дні прибираєте по черзі? Так. І кімнату, і санвузол. А покажіть, будь ласка, туалет. Так. Тут наша ванна, тут душ. Ні, ну у вас все чистенько, зручно. Стараємось. Що ти тут? Нормас. Гріночки готові. Як ця справа називається? Грінки. А як? Бандюшкиня. Прикольно. Пригостиш нас, бондюшкиню? До речі, тут можна і стати. Дивіться, ребятки, прикольно тут. Грінки? Яке бондюшкиня? Тебе який факультет? Факультет математики та цифрових технологій. Айтішниця? Математика. У нас тут на нашому поїзді живуть математики, юристи, історики, міжнародники і медики. Навіть медик. Дякую. Дуже класний бондюшкиня. Так, дякую за екскурсію. Дякую вам. Що, пішли? Ще покажеш щось? Так, йдемо. Добрий день, привіт, хлопці. Добрий день. Блін, це що, все безкоштовно? Звісно. Лера, що, зіграємо? Ого! Приходь. О! Значить. Тут, напевно, сидить якась цьоця, так? Так, сидить, перевіряє. Це платно? Якщо чесно, я не знаю, але думаю, що так, тому що не користуємось послугами, правильно? Додому вас. А де хазяйка? А скажіть, будь ласка, а по чому попрати у вас тут? 60 гривень. У нас свой порошок, мы стираем. 60 гривень? Да, до 5 килограмм. И плюс у нас еще 2 сушки. Ага. А це входить вартість сушку? Все входит. Когда уже достиралось, мы им звоним, и они приходят, забирают. То взагалі сервіс. Не треба сидіти і чекати. Нет. Круто, дякую. Що тут? Займаються, проводять тренування з тейквондо. Знаєте, що найголовніше? Читайте. Заняття безкоштовне. Круто. Класно. Слухай, ну я тобі дякую. І вам дякуємо за те, що завітали. Думаю, вам сподобалося. Що, ми далі гуляти? Ужгород – це найзахідніший обласний центр України. Місто, якому більше 1000 років, точніше 1128. Незважаючи на поважний вік, Ужгород задніх не пасе. Минулого року він посів 6-те місце у рейтингу найкращих міст України за версією Forbes. Це красиве туристичне місто з купою історичних пам'яток, 2 театрами, найдовшою в Європі липовою алеєю, знаменитим фестивалем сакури і десятками затишних кафешок, де подають дуже смачну каву. Слухайте, я пропоную зробити класну екскурсію Ужгородом. Це фактично буде квест. Ужгород славиться своїми міні-скульптурами. Це одна з них, яка, здається, поставила її першою. Називається «Маяк Унгвар». І вона символізує як статуя свободи в Нью-Йорку собою. І таких скульптур по Ужгороду близько 30. Тому що, пошукаємо? Да. І заодно можна побачити всі найкрасивіші місця. А знаєш, що Ужгород взагалі? Ні, не знаю. Бо Ужгород знаходиться на річці Уж. Оце і річка Уж. А чому річка називається Уж? Ну, я думаю, тому що вона, це гірська річка, вона як ужик, знаєш, так в'ється. О, маленька скульптура. Його носик, його треба потерти. Якщо я не помиляю, це бравий солдат Швейк. Це від пострілів, від куль. З цього боку, бачите, влітала куля, а тут вона розривала цю всю штуку. І мені здається, що це не імітація, це було за часів Другої світової. Так, а це пам'ятник Миколайчику, помічнику Святого Миколая. Тобто маленький Миколайчик, помічник Святого Миколая. Ми знайшли ще одного чувачка. І якась там місцева легенда, який катався на ковзанах по замершому Ужу. Тобі не здається, що ми на одному і тому самому місці стоїмо? Ну так, тут просто 5 скульптур на одному мості, а так то... І ще один цікавий факт. Звідси з Ужгорода ближче дістатися в 12 столиць Європи, там, світу, ніж Київ.
Прикиньте. Та ти якийсь ходячий Google. Педанопедія, не забувай. Педанопедія? Пацани. У нас вже стало класною традицією зустрічатися в різних містах з громадськими активістами. Да, тому що круто, що студенти не тільки тусуються, гуляють, а ще й роблять добру справу. Тому сьогодні ми зустрічаємося з Ірою. Так, ну що, розповідай, що можна студентам робити в Ужгороді, щоб знайти себе? Ужгород маленьке місто, і можливо здається, що тут нема чим займатися. Але насправді треба просто пошукати. Мені подобається Ужгород тим, що тут дуже багато можливостей для волонтерства. Одна з організацій Free дозволяє першокурсникам адаптуватися в місті і буквально знайти себе через якісь проекти, через екоініціативи. І, власне, так розвивається лідерство. Також у нас є БУР, обласне представництво. БУР – це «Будуємо Україну разом». А, клас. Це мені Дякую. Коли ще тут був Айсек, і зараз дуже багато можливостей, просто їх треба шукати. Розкажи нам, будь ласка, про фішку Ужгород. От, власне, перед вами ужгородський торт, родзинка Ужгорода, смаколик, який варто попробувати кожному. Хто не пробував, не був в Ужгороді. Ти чого ти мовчиш? Я думаю, що... Я вперше чую про те, що у вас є свій торт. Він дуже смачний, він... Так, стоп, без реклами. Давай, от я зараз спробую і скажу всю правду. Значить, тестим ужгородський торт. Ну що ви? Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. Вам видно, як я змінююсь в обличчя? Це дуже смачно. Да. Антоша? Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад. Задумала мені, мені дуже шоколад. Я дуже хочу. Ужгород прям якесь інста-місто. Місто, так. Да. Тут є де пофоткатись і прогулятись. Багато вуличок пішохідних, всі кудись йдуть, і все безкоштовно, так прикольно. І так прикольно до вулиці, всі сидять собі тихенько. Привіт, смачного. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Гарно дякую. Ужгород став великим хабом для переселенців з усієї України, які були вимушені залишити свої домівки або взагалі їх втратили. Наразі в місті перебуває близько 50 тисяч внутрішньо переселених осіб. Багатьом із постраждалих необхідна допомога та підтримка. Наш партнер, компанія «Київстар», перерахувала понад 33 мільйони гривень на благодійність. Зокрема, 5 мільйонів були перераховані на гуманітарну допомогу постраждалим від війни. Ми закликаємо усіх небайдужих українців приєднуватися. Зробити це дуже просто. Надсилайте смс на номер 88012 і з вашого мобільного балансу буде перераховано 25 гривень до Міжнародного благодійного фонду «Карітас України». Разом ці кошти дуже важлива підтримка для людей, які постраждали від цієї війни. Пам'ятайте, тільки об'єднана Україна може протистояти ворогу. Наша задача як тилу – допомагати всім українцям, що потрапили у біду. Що? Що ти робиш? Витягаю меч короля Артура. Це ж одна з маленьких статуй. А, так? Да. Та ні, дякую, щось не вилазить. Та, добре, що не шандарахнуло. До речі, це Ужгородський замок. Підемо? Да, підемо. Ну, це візитівка Ужгород. Пішли. Ні, ну ти прикладеш, ми реально ніби в середньовіччя попали. А ти знаєш легенду Ужгородського замку? Ні, не знаю. Серйозно? Колись дуже давно
Власником Ужгородського замку був угорський лицар Другет. Він мав юну, напрочуд красиву доньку. Напевне, її звали Валерія. Замок був неприступним. Але донька закохалася у польського магната і розповіла про те, скільки військової сили в замку та як його можна взяти. Другет дізнався про підступність. І за зраду батько наказав живою замурувати її у фортечній стіні. Алло, мам, тут папі погано. Якусь фігню несе, хоче мене в стіну замурувати. Вона сказала, що зараз тобі дістанеться. А що ти одразу мамі жалієшся? Таку легенду зіпсувала. Пішли по місту гуляти, блін. Ой, блін, яка вдарив себе по шолому. О, класна кафешка. Може на чай чи каву? Я би каву випив. Чур, я пригощаю. О, дожився. Бачите, дитина не тільки на старості принесе мені склянку води, ще й кавою пригостить. Та що ти починаєш? Все набагато простіше. У мене є картка юніора, завдяки якій я можу швидко і будь-де розрахуватися. До речі, вона в мене вже 4 роки, і це набагато зручніше. Мені не потрібно кожного разу те просити кошти чи то на книжки, чи то на погуляти. Слухайте, і мені набагато простіше виділити тобі бюджет на цілий місяць і знати, що ти завжди маєш гроші на непередбачувані витрати. А ще й на каву вистачає, як виявляється. Ну що, по чаю? По кавелю. По чавілю. І кавелю. Ну, погнали. Пішли. А мені кавофільтр, ти? І чорний чай. О, дякую. Це зараз без цього. До речі, це теж міні-скульптура. Так, Лєр, в мене для тебе сюрприз, закривай очі. Сюди. Йдемо. Я ще не дуже хочу дати. Готова? Готова? Стоїш? Да. Прикинь таки, раз, хабась, і ти в Парижі. Хабась! І ти в Закарпатті. О, точно, закарпатські сувеніри треба буде взяти. Ярик, це що, прикол такий? Ти куди нас привіз? О, Ми приїхали десь, я не ліс, це гора якась, чи куди ми приперлись? це не просто гора, це лабораторія космічних досліджень. Я перепрошую, а якого вона, як так правильно сказати, відношення має до університету? Ну, тому що це лабораторія УЖНУ. А, серйозно? Вона підпорядкується УЖНУ? Так. І наші студенти-астрономи мають можливість проводити тут свої практики. Прикольно. Нас сюди пустять взагалі? Пустять. О, так цікаво. Заходьте. Ого! Іди, Антоша, іди глянь, що там? Ти що на мене А ви дивишся? десь Там дах прям- загубили? Іди глянь. Та ти що? Там капець, не капець. Це зараз дах від'їхав, так? Я так розумію, що тут воно накривається, коли там дощить і так далі. Так. Круто. Це телескоп такий? Ну, Лєр, ти бачила таку штуку? Р2-Д2, прикрий мене! Серйозно, ніби людина, вірить в зоряні війни. Педан Скайуокер. Клас. За це можна десь спостерігати? зараз глянемо. Ого, який він. Лєр, ти бачила, це місяць, подивись, який. Там кратери видно всі.
Хі-хі-хі. Скажи, класно. На молекулу похоже якусь. Ага. Прикладесний. А що ще можна глянути? Ой-ой. Прям кратери так видно чітко. Лєрчик, а в тебе що там? Юпітер. І в мене Юпітер. Ну, в мене така просто горошина. А що в тебе? У мене теж. Ні, в тебе більше. На ньому прям видно. Ого, видно плямочки такі. Не видно. Смужки на ньому видно, Лєр. Ярик, дякую. Да. Це реально було круто. Круті місця знайшов, дякую. Та, друзі, сьогодні наші висновки будуть в кафешці, бо, якщо чесно, просто замерзли. Ну що, починаємо. Плюси Ужгородського міжнародного університету. Студенти тут мають право голосу. Вони самі зібралися та вирішили, що хочуть мати онлайн, а не офлайн навчання. І це реально круто. Круто, що тут є навіть цілий відділ міжнародної співпраці і грантів. Тобто студенти навіть можуть навчатися семестр за кордоном і потім отримати подвійні дипломи. У них є свій медіа-центр, а це прикольно, тому що студенти, журналісти можуть там проходити практику і навіть заробити гроші. А мені сподобався ректор. От видно, що він на одній хвилі з студентами. І взагалі мені сподобалась матеріальна база в університеті. Я говорю про басейн, спортивну залу, лабораторія для науковців, космічна лабораторія, де ми дивилися з телескопи. Це просто круто. Гуртожиток мені сподобався, а саме мені сподобалось те, що у них є розваги для студентів. І футбол настільний, і теніс в самому сердечку, і навіть є коворкінг. Круто, згоден. Мінус університету. Головний корпус не знаходиться в центрі міста, це окраїна, і до нього досить таки важко і довго доїхати. До речі, про цей самий корпус. Він 70-х років, він місцями видно, що робиться ремонт, зокрема туалети нормальні, є місця для відпочинку, там диванчики і так далі. Непогані аудиторії, але є де ще робити ремонт. Решту корпусів ми майже не бачили. Плюси міста. Тут європейська архітектура і багато пішохідних місць, де можна погуляти. Я завжди казав, що в Ужгороді дуже смачно і дуже дешево. І житло, до речі, теж дешеве. І смачні тортики. Угу. Ужгород знаходиться близько до європейських міст, і це для студента класна можливість подорожувати за кордон. Ужгород знаходиться, відверто кажучи, далеко з Києва. А якщо не кажу вже навіть про, наприклад, Харків, сюди їхати добу. Студент на вихідні додому не з'їздить. Це нереально. Ну і це важко, тому що ти не так часто будеш бачити батьків. А ми тебе. Чесно, я люблю Ужгород. Він мені подобається. І навіть не хочеться шукати якихось мінусів. Допоможіть нам, будь ласка. Напишіть, якщо ви бачите якісь явні для себе мінуси, їх в коменти, поділіться з іншими студентами та абітурієнтами саме цими мінусами для вас. Ну і на цьому у нас все. Що ми робимо? Ставимо лайк, підписка, дзвіночок, шерте це відео, передавайте його друзям і знайомим. Підписуйтесь на наші інстаграми та на сторінку Instagram Pedan Education, де буде багато корисної інформації для абітурієнтів. Ну і давайте спілкуватися в коментарях. Ми хочемо, щоб в наших коментарях під цим відео було справжнє студентське життя і дискусія з приводу Ужгорода. Що сподобалось, що не сподобалось, ставте запитання, а я впевнений, ужгородські студенти вам дадуть відповідь. Так, і рандомно серед всіх коментарів ми розіграємо наш мерч. Все. Допиваємо чайок і побігли далі гуляти Ужгородом. Молодь – майбутнє нашої країни. Ми віримо в вас. Ви наш фундамент та опора. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети, адже їм теж потрібна наша підтримка.